тетушками, маргіналами, я не знаю, що вже ви йому розказали. Секундочку, я ще не закінчу. Чи то все? Сьогодні у цій великій претензії, якщо хочете зберегти своє лице нормальної, порядочної людини, розпорядження десь на протязі години, я вам не там, це не вимога, це нічого, я просто порада. На звільнення, то поміняйте собі поставте кого хочете другого. То людина сьогодні привезла, так само, як колись приводив Янукович, людей тих, що були тут, лісників. Сьогодні є кожне лице тих людей зазнято, дуже-дуже з близької відстані, і люди, от у нас тепер дивляться тисячі українців і закарпатців, вони будуть бачити, що ті люди працюють у лісових господарствах, то все бюджетники із селищних рад, які прийшли підтримати, так само, як колись водив Янукович на свою підтримку, їхні там антимаргінальні мітинги. Та людина заслуговує на те, щоб ви його звільнили. А хочете, не хочете звільняти, то є ваша безпосередньо відповідальність. Хлопці, дивіться. Коль ви вже тут, що вам мішає? Я готов до любого приємного, неприємного розмови. Я вам не хочу. Дивіться, ми з вами бачилися там у наметі. Був конструктив. Я вам запропонував вивчити ситуацію з Галом. Можете, не можете. Ви нічого не зробили. Ми заважали на день, коли була ялинка. Ні, не заважали. Ми зробили, що могли. У вас є дана звертання, що ви до себе. Ми виконали свої обіцянки, які ми вам обіцяли. Виконали. Все. І вчора ми обіцяли нашій районній владі, що виконаємо і. І ми їх теж виконали. І будемо далі виконувати. Далі, щоб обіцяти. Ми ніколи не обіцяємо те, що не можемо. Давайте я вам зайдемо туди. Ні, на що? Я не маю про що чути. Ну, я не хочу, щоб мене зараз. Є якась, будемо відкритість, казати. Свобода слова. Та при чому тут свобода? Я зараз піду з вами говорити, то точно стану агентом. Та не ти один, всі хайдуть ваші. Ну, я агент. О, ваш агент. Добре, хочете ще щось говорити, говоріть. Я кажу, у нас до вас немає. Ви представник виконавчої ялинки влади. Заберуть вас, поставлять ще гіршого, щоб нам доказати, що то все. Забере президент цього Демінчука, от то є вже ваша відповідальність. Та людина, яка вчора допустила то, або ми маємо за то сісти в тюрму, або ви маєте його наказати, що ми робили. От то є наша відповідальність і ваша. Ну, ну зайдемо. Я ж, ну, будете на пенсії, зайду до вас. Все, до побачення. А чому ви відмовляєтесь говорити для суспільного телебачення? Послухайте, ви прийшли своїми питаннями. Чого? У мене питань нема. У вас нема, то щасливої вам дороги. Я що вас тримаю тут? До вас є питання представників Дячівського. Нема. Ну ви чули, що в них нема питань. І що у вас ще є? Ще які питання у вас є? Ну, у вас буде відповідь на їхні вимоги? Які вимоги? Спитайте, які вимоги. Звільнення Демінчука. Дивіться, я звертаюся до вас як до журналіста. Наша можливість добитися позитивного результату – це відкритість преси. Будь ласка, приходьте і поводьтеся завжди. І хочу вас іменно цю вашу тепер поступок поставити у приклад всім журналістам України. Нехай всі приходять і задають так питання, як ви. І ще дуже буде важливо, як ви це все покажете. І не виріжете, так, не виріжете. Я показав сьогодні. Я розумію, що ефіри малі. Ви виставляєте в себе на своїх сторінках, у фейсбуках, цілком ті всі події. Дякую. Щодо звільнення Демінчука, що ви скажете? Відповісте. Ви ж прочитайте Конституцію, там написано, хто звільняє Демінчука. Президент України. Подання, а подання хто робить? Ні, я. Кабінет міністрів України. Напишіть заяву, що ви засуджуєте дії Демінчука і пропонуєте йому скласти свої повноваження за власним бажанням. Ні, якщо ви кажете, що не маєте, чи то не ваша прерогатива, і ви не маєте, знову ж таки, законного способу, збережіть своє лице. Ну що, я своє лице ніде не загубив, якщо ви читали. І вчора, коли ви обізвали кіборгів агентами Кремля, ви теж його не загубили, не розібравшися в ситуації, хочете мене десь туди? Не бійся ніхто. Як не бійся? Людину, яка є героєм України, ви називаєте маргіналом сьогодні на всю Україну. Його діти, четверо дітей в школі, що їм розказують? Вчора вчителька розказувала, тато був тут, що ти герой, а сьогодні Геннадій Геннадійович, наш тато закарпатський, каже, що ти
злочинець. Вчора, ну то що, як ні, нема відповідальність? Всі російські телеканали. Та при чому ти російські телеканали? Ну, а не показують. А чому наша влада доводить народ так, щоб потім народ повставав і щоб ті телеканали показували? Чого вони не зроблять так, щоб ми процвітали? Щоб ми тут нормально жили, по закону жили. Ну, я рахую так. Якщо були там претензії до Демічука. Та нема претензій. Ні. Людина себе проявила, ну, так, він ну, є керівник. Ну, ви виділи ролик, де він заглядав із-під вікна, щоб сміялися, вся Україна сміється. Я не мав час дивитися ролик. Хочете, я вам скину, попрошу тебе журналістів, то вони. Хочете, я вам дам ролик, де як поводив себе представник президента. Хочете? Я вам скину. Люди чекали на відповідь, а він так через вікно отак заглядав. Я зараз вам опублікую його, будь ласка. Не збираюсь дивитись. Значить, в мене є робота. Тільки приходила на ефіри. А що в нас телебачення є, типа, своє, яке ви збираєтеся дивитись? І таке, яке не збираєтеся? Ні. До них прийшов керівник новий і сказав. Ні, які у вас претензії до них нема ніяких. Та як ні, ви кажете, що не збираєтеся дивитися? Їхній керівник сказав, щоб я владу на тисі більше ні одного представника влади не бачив. Так він сказав, Аласанія. Правильно сказав? Значить, туди ми і не ходимо. Як він хоче нас дивитися, чого ми будемо йти тут? Значить, і чого ми будемо роздавати інтерв'ю, якщо воно повирізає? Він сказав те, що піарити владу. Ну, послухайте, кого ви зараз піарите? Мене? Добре, вам ще нас треба? Ні, буде у вас якісь запитання, ми будемо тут. Дякую. Депут. Коротше, це прямий ефір. Що, бужні слова, ми з вами ніколи не говоримо. Ми тепер в Ужгороді. Все, ну що ми можемо говорити? Що, ні? Так ви не хочете говорити, ви хочете там говорити. Що некрасиво? Некрасиво було вчора. Чому було некрасиво? Тому що ми некрасиво зрозуміли. За вашої бездіяльності ми змусили течівчан. Нас дуже закликав мер міста, поважаємий мер міста. Закликав вас, хлопці, я вас прошу, Богом закликаю, не паліть скати, бо люди будуть дихати. Ми вам кажемо, ми будемо просити пробачення від усіх течівчан. Ми закинемо такий пост у Фейсбуці, що попросимо по 1 гривню скинутися на ваш рахунок, його, будь ласка, оприлюдіть, щоб возмістити ущерб той, який нанесли. Але ідіть туди і кажіть тим представникам влади, нехай не доводять до того суспільство, військових, волонтерів і тих усіх, щоб вони до того вдавалися. Скажіть, якщо були претензії до Демінчука? Немає, не було претензій. Ви до нього не приходили, я вам вже перше казав. Ну, чого ти не хочеш от дослухати, що не можна було прийти до мене? Ну, прийти і сказати. Скільки разів я був у вас? Ви скільки тут років вже губернатор? Я жодного разу не був. Ви були один раз у нас у наметі. Ми конструктивно порозмовляли. Я навіть як ви знайшли, я не давав вам руку, але коли ви виходили, зрозумівши, що ви налаштовані на конструктив, я з вами привітався і дав і подякував вам, що ви спробуєте вивчити ситуацію і вирішити її. Так? Ніяких дій. Ви не сказали нам, що ви будете це робити. Ви не сказали нам, що ви не будете цього робити. Ви нічого не зробили. Просто ви чекали нас у невіданні. Ви просто почали. Ви перегорнули ту сторінку у своєму житті і почали займатися своїми справами. Я щось неправду кажу. Ви казали, я вас повідомлю через декілька днів. Я вивчу ситуацію по галу, чи зможу, чи не зможу я цьому герою України чимось допомогти. Ну, але ж його відпустили. Добре, його відпустили ще до того, під той день. Це не має значення, це дискусія. Я не люблю вдаватися в дискусію. Ми втікаємо від наболілої. Ну, так ти ж сам бачив, що там. Я ще раз, я много разів до вас ходив і не збираюся ходити. Ні, це твоє лічне право. Якщо була якась конфліктна ситуація, а це буває в кожному районі з главами адміністрації, приходять до мене делегації і кажуть, хлопці, ну мене не треба захищати, ніхто на мене не нападає. Хлопці, я вас захищаю. Значить, можна було прийти і сказати, що делегація зібралася, сказала, от у нас є конфлікт. Значить, там не той підбір кадрів, не той. Я не був тут 13 років. Значить, я отсюди ушов у 2002 році. Я не був 13 років. За 13 років багато чого змінилося чи не змінилося? І в твоєму житті, і в моєму житті, і в будь-якому. Чи не так?
Ну... Добре, ви сьогодні, ви натякаєте на що? Ви не мали можливість розібратися в ситуації, і людина там виконує обов'язки, представляє, не та, яка на це заслуговує, я правильно вас розумію чи ні? Ти розумієш, де починаються проблеми в сім'ї? Як ти думаєш? Ну, угадай, спершу я раз. Не буду з вами йти в сторону. Ніякі сім'ї, ніякі медицини, ніякі релігії, і ніякі сепаратичні настрої венгерські, ми не будемо тут розмовляти. Нічого, про що я не хочу з вами такого говорити. Той рік був дуже тяжкий фінансовий, ми сконцентрувалися, щоб... І про економіку теж я з вами говорити не хочу. Закінчити рік. Не хочу я говорити. Вчора були події. Що президент поїхав за 500 тисяч відпочивати. Такий був тяжкий рік. Так, дуже тяжкий. За той час, коли він там відпочивав, загинули десятки наших військових. Ви його представник. Шановний. Подивіться, я попросився на Різдво у адміністрації президента, і мене не відпустили. Значить, то до мене можете спитати, не могли... коли мене нема на роботі, я і в суботу, і в неділю... А ви не могли поміняти фамілію і під чужою фамілією виїхати собі? Та нехай би то так було. Не міг. Та як? А приклад президента? Ну що я... Треба наслідувати. Ну, хлопці, президент вибирався, і ви, мабуть, за нього голосували. Знаєте, завжди відповідаю за свої слова. Не голосував. Голосував за Грицем. Я за Грицем. Дай 5. Ну, однакові з тобою. Коротше, і мислями, блядь. А мені ганьба. Ти голосував, так? А мені ганьба. Не хочу відперфіарити, просто тоді не було інших кандидатів. Ну, я рахую так. Є проблема. Її можна рішити. Ну, сьогодні Росія хоче розшатати нас тут, як тільки може. Женщина, я вас дуже прошу. Рука Кремля, да, рука Кремля. Якщо поляки сюди аж приїхали палити офіс. Ну, я знаю, що правильно кажете, що Росія хоче розшатати, ну, але чиїми руками на розшатати? Ну, чим я... Обзивати кіборгів? Ну, чекай, хлопці. Розшатує руками влади, тому що влада нічого не робить, щоб щось змінилося в цій державі. Ну що полеміки? Ну той кошик рішив проблеми всі в Україні? Чи рішив проблеми в Закарпатті? Ну, Геннадій, ще вам раз офіційно заявляю, людина, яка вас поставила на цю посаду, злочинець, він продав Україну. І він має піти, щоб, якщо не хоче, щоб його постигла участь у кращому випадку Януковича, а в гіршому нашого сусіда, Небіжчика чи учасника. Хлопці, на слідуючий рік будуть вибори. Президент. Ми бачили, як вибори роблять. Ну як роблять? Ну так ми видимо, які будуть вибори. Ви кажете каналу, який вам незручні. Дає запитання, ні, що ви не хочете слухати. Канал мене не хотів. Вас влаштовує, як тепер прийшов, вас влаштовує, як тепер народ живе? Ні, не влаштовує. Ні, не влаштовує. А що ви тут робите? Ну, а що ви тут робите? Як ми на 74% дотаційні. Які дотаційні? Якщо не можете, тікайте звідси у Москву. Тікайте звідси, якщо не можете. Не займайте місце. Я родився в Україні. Я родився. Посади тікайте. Посади тікайте. Прийде нормальна людина. І зробить щось зробить, для людей. Звідки зробить для людей? Звідки? Звідки? От покажи мені. Я вам наведу приклад. Покажи, як звідки зробити. Я вам покажу, що як зробити. Ну. Ставте любого, ми поставимо у Тячівському районі, поставимо любого голову адміністрації, нормального звідси хлопця, нормального хлопця, заберемо усі ті рила, кабани, ті всі, що ходили на Небесну Сотню. Розумієте, всі, від комуністів всі, що лишилися. Усьо повністю корупціонери. Повністю корупціонери, вони вас влаштовують. Ви з того всього маєте. Ви що того маєте? Контрабанда. Я не знаю, що ну, ви маєте. Покажи мені. Я не знаю, що ви маєте. Де я чого маю? Ви їх тримаєте? Люди помирали, а ви їх тримаєте. За що ви їх тримаєте, ті усі жирні сили? Вам... Для чого ви їх тримаєте? Секунду. Я вам задав питання того разу. Ви поназначали за вашими поданнями у у Тячівському районі людей, яких є мільйонні місячні оборотки бізнесменів, а він приходить на заробітну плату в 6-7 тисяч. Я вам сказав, що ця людина, от ви свідомо, ви знали, ви ж вивчали його справу. Ви що, вірили, що та людина прийшла робити, змінювати країну? Що волонтер чи що? Що корупціонер? Чистої марки? Чому ви не поміняєте людей, не поставите людей, таких людей, нормальних, молодих людей, як за кого стояв Майдан? Люди вмерли за те, щоб була нова влада.
нова влада, а ви усіх регіоналу терпите, поставились ви там, тут із регіоналами у засоси, у засоси ходите. Ти не підходи, бо ми біжимо вперед, no. На місці стоїть, ти нервуєшся. Да. Дякую, я вам говорю на прикладі, маленького міста. Ну всі корупціонери. Якого? Любого шукайте. Ви кого шукаєте? Так вам не треба нового. Вам треба сітку, щоб та вся сітка приносила вам прибуток. Який в мене є прибуток? Я не знаю, який у вас. А для чого ви тоді їх тримаєте? У вас є зацікавленість яка? Та зніміть їх. Зніміть їх тоді. Всіх зніміть. Поставте по районах нормальних молодих людей. Для чого ви держите всю ту команду? Регіоналу сте понакладали. Для чого мурга там полісовий є у вас? Для чого ви? Ви прекрасно знаєте, ви були засновником того, щоб та людина стала ліс. Вона усе розбомбила. Усе розбомбила. Люди засніли. А я вам буду говорити. Та люди тікають державу від вас. Вас люди, от принцип Чаушеску, ви будете завідувати. Розумієте Чаушеску? Розумієте, от лише після того всього буде порядок у нас. Бо треба вас за це наказати. Розумієте, вас треба наказати. Якщо доки не буде наказаність, доти ви будете робити те, що ви робите. Розумієте? Давай. Перший раз, от перший можна раз треба... Сказати? Можете, звісно. Значить, я... Робив хоч одного дня при Януковичі. При чому Януковичу? Ви робите при Порошенкові, ви робите. Я вам про Януковича говорю. Ви при гіршому робите. Я був на Майдані з першого до останнього. І чого ви зраджуєте Майдан? Чим я зрадив? Ви чого зраджуєте? Мені дуже легко з вами говорити, Геннадій Геннадійович. Мені дуже легко з вами говорити, ви не маєте чимся захистити. Ви довели людей до ручки, люди бідні. Вам не шкода тих дітей, що вмирають? Та не йди ближе, ну не підходи ближе, бо йди в сторону, так. Да. Ну, а звісно, що ви, а хто? Ну, у вас тут в області не таке саме твориться. Усе бидло, то всі свині, жирні свині, сидять на тих посадах. Ви молодих не пускаєте спеціалісту. Вся сітка, котра у вас є, ви чітко знаєте, от там система робить, там система. Я не розумію, я сам лічно за один місяць би зробив порядок. За один місяць я би сам лічно зробив порядок. Я б усіх тих сволочів, усіх нафіг повиганяв і все, поставив нормальних молодих людей. Дивись. Усіх по лікарнях. Так ви не знаєте, роди, я за лікарів дуже високої думки, розумієте? Ви не зробили систему лікарів. Не вмішуйтеся, чекайте, зараз. Систему не зробили, лікар має мати достойну зарплату. Розумієте, я дотепер приходжу, лікар мені каже, що не треба нічого, а я хочу йомуся віддячити. То, що ми маємо мати дуже... кваліфікованих до лікарів. Ви для них нічого не зробили. Ви для вчителів нічого не зробили. Хто встановлює, якщо ми отримуємо... Хлопці, давайте... Я не зробив. Я не хочу з вами взагалі говорити. Йдіть. Почекай. Геннадій. Якщо нема що сказати... Вам нема що сказати. Мені нема що сказати. Я, коли почалася війна, я не просидів в парламенті, я пішов очолив військово-цивільну адміністрацію на Луганськ. І то дає вам право. Що я? І то дає вам право тепер красти. І то дає вам право. Мене було все закрили. Не надо ля-ля. Поїдь туди і спитай, чи ходили, шастали. То тепер... Ти де був? Де конкретно ти був? В Маріуполі був. А де Луганська, де Маріуполь? Я їздив по Луганську. Їздив, це знаєш, і що ви ходив. Там, якщо ви там були, це дає вам право тепер вбивати внутрі держави, вбивати цих людей. Ви вбиваєте націю, нашу, здорову націю. Люди вмирають, одні щити, розумієте, одні щити вмирають. Ви довели на всю медицину і на освіту ми отримуємо з державного бюджету субвенцію. Ми не фінансуємо освіту і медицину з обласного бюджету. Ти це можеш зрозуміти, економіку чи ні? Економіку я можу зробити. Заберіть корупціонерів, будь ласка. Сьогодні кажу, хлопці, Железняку Паші, кажу, прийдіть, сядемо і розберемося, де є у нас претензії. Ну ви ж не хочете, говорити ви не хочете. То не хочете, я такий, сякий, поганий і тому подібне. Починаємо з претензій. Так ви ще не говорили нічого. Ви довели, я довів. Ні, от ви представляєте, ви представляєте владу. Ви представляєте в області владу, ви представляєте президента.
4 роки пройшло. 4 роки пройшло. Де є наша економіка? От я є виробничник. Все життя своє я є виробничник. 4 роки пройшло, ми чекаємо покращення умов. Так само ведення я вироби... чекаю. Так ви так не чекаєте, дивіться. Тут маю не стояти і я вам розказувати, а ви маєте казати, люди, йдіть сюди, я ваш губернатор, і я вас веду до того сраного президента, і кажімо йому, на він наконець-то вже щось міняє. Не міняє, на іде гета. Не треба, бо вони на іде гет. Розумієш, їм вже достало. Сашка, їм солодко було того президента. Вже не є кому робити, не є з ким робити, і не є для кого робити, розумієте? Не є для кого робити. А він так кричав на Майдані, що він усе зміни, та коли прийшов до корита, бляха, і почав хлібати похлеще, як Янукович, от ти свині хлібають. Геннадій, він кричав на Майдані. Після економіки йде. Та то все довели з держав, довели. Людям, кожна бабка вам скаже це правду. Кожна бабка вам скаже. Ваша влада вам скаже. Ваша влада вам скаже. Область ніколи не була самодостатньою. Так вставайте ви... коло нас. Вставайте нас... коло нас. Ні, ну чекайте, чекайте секунду. Ну самодостатньо теж неправильно. Кулько ліса від нас крадуть і вивозять. Його і продавали. А там, де було... Чекайте. Ви коли прямі питання, ви починаєте уходити, вам не... Дивись, коли ми кричали, де ви були, коли я кричав, ліс від нас забрали. Колись я тут був у 2002 році, у нас було управління лісового господарства, Янукович зробив, сказав, вертикаль треба зробити, Державне агентство лісових ресурсів. Воно нам не підкоряється. І я прийшов, Мурга вже був на посаді. Не треба подивитися, вийдіть в інтернет і подивитися. Ви з ним просто друзі, бо ви часто ходите. Ні, проблема в тому, що в даному випадку громадські активісти зловили багато краденого лісу. Ніхто в тюрмі не сидить. Давайте в історію. Ми говорили з землею, що... Сьогодні адміністрація, от приходять атошники, приходять другі. Де наша земля? Я кажу, хлопці, в адміністрації навіть грама землі немає, що землю всю забрали в Київ. Давайте так, Геннадій. Всю Геннадій. Забрали давайте в Київ. Давайте так, Геннадій, Геннадій. Давайте так. Так ви не хочете. Я вас не буду Геннадій, мене поб'ють. Я бачу, ви хочете дійсно. Ви от прийшло такий час, видите, що от дійсно пора щось робити. Я бачу, ви зрозуміли. Тепер, може якраз тепер ви зрозуміли. От давайте так, ви кажете, ви самі не можете зробити. Ми закликаємо усіх активістів та з районів. Маса, маса проблем. Дивіться, Геннадій, дивіться, почнемо з Закарпаття. Дивіться, я вам говорю пропозицію. Скликаємо всіх активістів з районів, бляха. Говоримо, яка ситуація у них. Усе роблять кадри. Познімаємо тих усіх жирних кабанів. Розумієте? І з посад. Ну вам то вигідно тепер буде. Ні, отих усіх, та у вас усі тут, розумієте, то все старняче. Злодіїв там много. Злодіїв много. Ви ж підвласні тому, ви можете то все. То ваша парафія, да? Ваша робота. Міняємо. Ви кажете, хлопці, давайте. От давайте допоможемо. Ми покажемо усім областям через місяць, що може зробити у області. Ви прислухаєте, ми беремо на себе відповідальність. Ми вам конкретно покажемо людей, треба забрати, котрі вам мішають робити, вам мішають робити. Забираємо всіх, котрі портять ваше лице, вони опозорюють ваше лице. Заберемо. Тепер друге. Ми заберемо ті повноваження з Києва, які були забрані. Так давайте будемо просити разом. Ми заберемо? Ні, дивіться, нам більше нічого не треба, тільки кадрова політика. Забрати свиней від корита. Розумієте? Рвемо сітку корупційну, перестануть... А за що ми будемо шити? Ні, корупція... А корупція, що вам корупцію треба, чи що, якщо ми заберемо, за що будете? Ми заберемо людей. Я не знаю. А заберемо ми ті повноваження, які дають гроші... Та я вам не говорю, поміняйте кадрову політику. За що ми жити будемо? Людям то вже не цікаво. Хлопці, ви не хочете... Проблема вся в Києві. Звісно, в Києві. Очолюйте нас, ідімо в Київ. Проблема в Києві. Дивіться, маленьке питання. Найрайонна рада, ми попросили, найрайонна рада, раз проблема в Києві, най проголосує
за ту проблему в Києві. Саня, нема, все, проїхали. Ну що проїхали? Ну що без полєв? Ну ви не хочете. Так нас не хочуть чути, нас не хочуть чути. Ну я що, глухий? От нашого ви сюди прийшли. Ну я глухий. Якби я вас не хотів чути, я би не вийшов. Я би не вийшов. Ідіть, напишіть звернення, куди. Як призначається, знімається голова районної адміністрації? Хочете на зустріч? Да? Ну, яким чином ви можете його зняти? Яким ви можете вплинути? Призначайте за вашим поданням. Ні. Значить, у вас є до нього... Не за вашим. Мене особисто запрошували на першого заступника. Я кажу, мене не погодять москалька, я себе договорив. Кажу, ви такі розумні, бо я несу для вас за безпеку, і ви хочете мене тримати коло себе. Ну, я просто що це говорю? Що тоді ви, ваше слово було вагоме, так? Так, я відказався категорично, то не моє. Тепер Рокав, ви що не маєте відношення для того, щоб зняти голову районної адміністрації? Так, але я все, для цього маю. Давайте, скільки вам треба для того часу? 40 хвилин, 50? Чекай, чекай, чекай. Що я напишу? Частини стоп бумаги. Ми не говоримо за що все. Ну так ви подання, куди йде? Йде в кабінет міністра. У вас є свій сайт? Кабінет міністра. У вас свій сайт? Офіційно. На сайті через 40 хвилин подання на кабінет міністрів рекомендую звільнити за те, що вчора допустив безлад. Ні, ви хочете конструктиву, хочете розмовляти? Ну, що? За те, що він себе обклав усіма такими жирними кабанами, розумієте, корупціонерами. От за то його звільніть. От нема в нас економіки, нема в нас економіки, нічого немає. От за що? А ну, послухайте. А чому ви не викладаєте це письменно? А що письменно? Телеканал нас показує, чуде журналісти. Так ми не можемо схопили новину і треба нам все. Це ви маєте показати, що ви розумієте, що вчора відбулося в тяжкому районі. Є людина, яка повинна внести на тебе. Ми, я вам п'яче казав, ми з свого боку не себе відповідальність. Він допустив то все. Він з вікна, я вам зараз через тису, якщо вони викладуть свою вікна. Я завжди виходжу, хто ви тут не стоїв. А він дивився через вікно. Ви бачили, хочете щоб я колись виходив? Куди? Ні, так він дивився, у нас є відео. Паша, скільки були? До вас претензій нема, при чому ну, так тут? Чого? Так, він дивився через вікно, вчора ми він це бачили. Він сидів, як щур з вікна дивився, що там буде, і збирав по телефону на сьогодні людей на свою підтримку, я вам вже говорив за прикладом Януковича і його ставленників. Ви просто, якщо дійсно, ви дотепер не обманювали суспільство, громадськість, що ви відкрита людина, ви завжди йдете компроміси. Хочете пригасити ситуацію, яка ні я, ні ви не знаєте, до чого завтра може дойти. Ми того не знаємо. Але ви маєте можливість того зробити. Перший крок від вашого боку, щоб виконати то все. На мене складайте, от особисто на мене складайте протокол за порушення громадського порядку. Його притягуйте. Ми з ним порушили законодавство. А він за бездіяльність. Тому що в законі України є за дії і за бездіяльність. От він вчора заслужив своєю бездіяльністю на те, щоб ви через 40 хвилин поставили на сайт, якщо ви дійсно хочете йти на компроміс, розпорядження, чи звернення, чи яке там має бути. І зараз побачимо, що ви звертаєтеся до звільнити. За 40 хвилин. Ну, давайте, за скільки вам треба часу? Ну, виложить. Ви можете викласти, ви наговорили кучу арестантів, а нічого... Виложить на бумажі. А чому ні? Ну, ви громадяни. А що, ми... Чому, що ви, безграмотні, чи що? Чому безграмотні? Я вчора, до мене прийшли, дивіться. Я по сумісництву, крім того, що волонтер, що майданівець, я ще... Щоб змінити цю систему у еволюційний, а не революційний шлях, погодився стати депутатом балотуватися. Мене обрали депутатом районної ради. Я не буду говорити, в якої партії, бо це абсолютно не має ніякого значення. Я вчора, до мене звернулися. Все, місцева районна рада йде на компроміс. Напишіть проєкт рішення. Я їм написав. Так як ви тепер гадаєте, напишіть. Я їм написав. Вони виходять і кажуть, згідно такого-то положення, ми не маємо права скликати, розумієте? Ну, вони просто прийшли і тих усіх людей послали, перебачте, нахрен. Ну, ти як депутат районної ради. Ні, вони мене, я не як депутат районної ради, вони знає... в мене попросили. І ну, я підписав, чекай секунду, чекай, я підписав не як депутат, я підписав, що я ну, знаєш, як громадський активіст. Ну, рада скликається? Ні. От я як губернатор, я не скликав раду. Раду скликали військові, волонтери і майданівці. Так само. Та вашу раду скликають. Вони не скликають, скликає голова районної ради. А громадськість має право. Громадськість звернулася до голови районної ради, щоб він її скликав. Він хоче скликає, не хоче скликає. Це його визначення. Він буде нести за то відповідальність.
Не скликав, він порушив, не порушив. До нього чітко сказали, що ти, чоловіче, розказував нам, що ти був на Майдані. Каже, був. Ти видів ті хлопці, до яких ти вчора ніс квіти. Яким чином перед тим, що вони робили до того, як вони стали Небесною Сотнею? Вони що, прийшли до Януковича із законом, що тут написано, що ми маємо вас там то-то написати чи ні? Так, да, вони, можливо, десь на початку і вірили, що можна в такий спосіб це зробити. А потім що було? Потім пішли каміння, потім пішли перші смерті, і потім чи закінчилося, всі ми з вами знаємо. Тому я вам ще раз розказую, ніхто не знає, чим це все закінчиться. Ми не хочемо захоплювати влади, ми хочемо захистити своє конституційне право. Ви кажете, у нас немає претензій ні до вас, ні до голови адміністрації, ви виконавча гілка влади, вас завтра поміняє президент на ще гірше. 100%. А це є ваша відповідальність, якщо ви хочете доказати всім в Україні, бо тепер дається вся Україна, якщо ви розумієте, що я несу адміністративну, не буду плакати, я несу адміністративну відповідальність. Секунду за то, а нехай та людина понесе свою службову відповідальність за бездії, яка з вікна наблюдала то, що мало відбуватися. Я з вікна ніколи не не ви, я за вами не говорю і не заводите в щось хай, друге. Хай скільки скажуть, треба часу, щоб ми побачили на сайті цю цей? Да, скільки треба вам часу, щоб ви описали... Та я вам тільки що сказав вчора, так я вже писав, більше не буде. Пусті слова, де я вчора чув, що ти говорив. Добре, якщо через 10, що вам треба написати? Напишіть всі претензії. Ні, немає до нас претензій. Мені Кабмін скаже, додому. Дай підстави. Та підстави у вас є. Ну де є? Показати вчорашнє відео. Ні, у вас є підстави. Ви кажете, що хочете призупинити, так, хочете виглашати постанову. Покажіть перший крок. Ви... Я повернуся до того, що говорив перше. Це у нас є претензії. Тепер, до вчора не було, бо я ще раз говорю, нас нема до виконавчої гілки претензії, тому що нас цікавить їхній керівник, який їх туди поставив. До вас вчора, так як до нього не було, до нас, у вас теж не було претензій, але є, бо ви вчора дозволили собі назвати агентами Кремля і маргіналами людей, які захищали Донецький аеропорт. Я вам вже перше про це говорив. І тепер, якщо ви хочете виправити ситуацію, якщо ви можете бути, що ви не розібрали, ви не знали, що там два кібори, герої. Я вам ще раз говорю, чиїм дітям, чотирьом у школі вчителька показувала його як героя, а сьогодні вони бачать на телеканалі, що виявляється, що він російський шпіон, злочинець і маргінал. Це є, ні, відповідальність треба нести за свої слова. І якщо хочете, щоб люди почали повернутися до вас і почали вам вірити, не ми, ті всі, що живуть в Ужгороді, бо це все люди побачать, то ви почніть щось робити. Не чекайте від нас якихось цих вимог чи то все, а просто прийдіть і скажіть, от та людина, яку я там рекомендував на голову адміністрації, яку я вчора розказував, що найкращий у області, допустив своєю бездіяльністю то, що там відбулося. А це треба було починати з ктів. Ну, слухайте, коли людина не знає, що розказати, то повертається до вошей. Розумієте? Ну, так. А тут ще можна не за квіти, а за воші почати говорити. Ну, просто горіло, бо квіти ставили ті люди, які не мали ставити. Ви колишній міліціонер у тому все. Ні, вчора відбулося те, що відбулося. Ну відбулося, чекай. Ну і в той день, це мало бути в той день оце зробити. Геннадій Геннадійович, іменно в цей день. Ну це в той день треба робити. Іменно в цей день, Геннадій Геннадійович, тому що до тих ваших ставленників, до тих мордоворотів не можна достукатися. Вони не дають слова сказати. Вони ходять піаряться. Чому ви, Геннадій Геннадійович, якщо ви говорите, що ви не такі, як регіонали, чому ви ховаєтеся оп'ять так, як ті ховалися? Чому я вам скажу? Де я ховався? Я є уроженець села Углі, де ви були недавно на фотосесію, де відкривалася лікарня. Та я не чому? На фотосесії, я ти гроші на знайшов. 2 мільйони з того вкрали, 2 мільйони з того вкрали ваші ставленники, але ви і ховають. Люди не знали, що ви туди йдете. Може, хотіли вам люди запитання якісь інші задати. Не лише фотки. Я помиляюся, там мордоворотами. Буде порушена. Чому? У нас, у нашому одному невеличкому селі уже що твориться? І це творять ваші ставленники, ті мордовороти. Ви прийдіть один раз у село до нас, або на Тячівщину, та ви послухайте людей. Чому ви прийдете, вифоткуєтеся і повтікаєте? Як миші, я тобі можу подарувати цілий КамАЗ. От іменно в цьому. І за то ми почали з квітів, за то, що вони не дають слова нам сказати на сесії. Ну хлопці, а це правильно ви зробили.
Вони не мають права туди лізти, тому що вони зрадили Майдан. Що, ви повинні скати? За я чи що? Закрите, закрите. Ні, ззаду, ззаду, осторожно. Людина, яка? Ну це в той день не було. Давайте я вам розкажу, може ви... Можна було зробити до... Геннадій Геннадійович, а ви були на Майдані? Я з першого до останнього. На сцені, так? А давайте я вам розкажу, що люди... Я не на сцені. А давайте я вам розкажу, секундочку, що люди говорили у 25-й мороз, коли стояли на Інститутській на барикаді. От вони говорили, що ми переможемо цих злочинців навіть ціною власного життя. Знаєте чому? Тому що ми хочемо, щоб наші діти жили у нормальній країні. Це вони говорили вже навіть тоді, значить, коли була, чекайте, коли загинули перші люди. Свідомо, розуміючи, що можуть загинути. Оце люди так говорили. Говорили мені. Вони з ними, от тими людьми, стояли на одних барикадах. Секундочку. От чи міг, могла ця людина, знаючи, з чого вони хотіли і за що вони на його очах упали там під кулями з дерев'яними щитами? Секундочку. Чи могла вона зриватися емоційно через 4 роки, видячи, що ці мордовороти нічого не роблять, а приходять, секундочку, туди і кажуть. Але це в той день. Ці люди загинули за то, що минулося. Ну, ви мене, а ви розумієте, що увірвалося терпіння? Ви то можете розуміти, що приходить людей? Та й не збирають. Це можна було зробити за день, можна зробити... А тепер дивіться, ні, секундочку. Так, але клітки ставили йому тот день, то що? Ми і не збираємось переконувати. Ми це відео опублікували в інтернеті. І суспільство дало йому оцінку. Тисячі коментарів, із яких 3 коментарі не підтримали. Всі інші, зрозуміло, докипіло. От просто. Ви знаєте, що таке Едзик Пол? Це не одна людина, обласний губернатор, що котрого не можна переубедити. А це ті люди, які дали оцінку тому поступку. Так, можливо, в деякій мірі. І цей, але ви розумієте, будучи з тими хлопцями там, і тепер бачите те, що відбувається, любий зірветься. І зірвуться люди не тільки там, а по всіх цьому. І ви розумієте, що це може статися, і нічого для цього не робите. А навпаки, намагаєтеся тих людей, які відстоюють конституційний спосіб, свої права обізвати там, ким хочете. Розхитуваннями тими всіма не буду. Не буду вже далі третій раз повторятися. Так, що, Геннадій Геннадійович, хочете перейти до другого пункту наших з вами, ну, як ви вже прийшли, перемовин, ідіть, поставте на сайт звернення до Кабінету Міністрів про звільнення. І що я напишу? Що хочете, то напишу. Сиділи, поговорили, сіли і ваш друг Андрій, ви з ним фоткаєтеся на всіх цих, краде вже і не красніє. Ну як так можна? Хлопці, хто Андрієва вибрав? Ви його вибрали. Дайте мені спокій, я його не назначав. Ні, не заходимо. В даному випадку, друзі. Мене чітке запитання, хто він такий. В даному випадку. Покажи мене, хлопці, ми... Люди, ну, які приїхали з Тячева, виходимо з цієї дискусії, залишаємо Геннадія Геннадійовича із місцевими активістами, яких ми дуже поважаємо, які прийшли нас підтримати, нехай вони з ним поспілкуються. Ні, чекай, нехай з ним поспілкуються. Скажіть, будь ласка, скільки ви років працюєте у нас тут? Ідіть на сайт. Ми до вас ставимо чи ні, почекайте, раз закриємо одне питання. Хлопці прийшли тут. Ну, Ілдика. На сайті прийшли. Де наші меблеві заводи? Питання прийшли. Де наше виноградарство? Де наші молокозаводи? В чому? Що ви робите для цього, щоб у нас це все було? Чим розвивається край? Чого він розвиває? Від вас, від нас.